На початку ми якби особливо не знали, які є породи кіз і так далі. Це все молоко переробляли на сир, тобто ми його не продавали. Ми його просто віддавали. Вже пройшло 2 тижні, мені продовжували дзвонити. Добрий день, я не маю досвіду, але я можу навчитися. Я не вмію пекти хліб, але я можу розвозити, в мене є машина. У нас був час, що в мене тут жило 9 хлопців. Хтось був наркозалежний, хтось алко. Війна війною, але життя триває.